коментар з 2000 стоїть на вході, нікого не пускає в зал засідання міської ради. Міліція державна знаходиться осторонь. При цьому, коли я фільмую те, що стоїть Антарес 2000, легальним планом, шеврон, не крутим планом обличчя, а шеврон. Мені якась цивільна людина, яка не захотіла представлятись, почала розказувати, що знімати тут він забороняє. Всупереч 34 статті Конституції, так? Яка людина? Я зараз покажу. І віддає команду. Хлопці, буде знімати, вийти в морду. Ви така команда була? Ви така команда була? Ну, 10 хвилин тому. Пішли, покажу. Розв'язку. Хто має право?